Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні близько 15 години у Чернігові невідомий повідомив поліцію про замінування Красної площі. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. Зараз на площі працюють поліцейські, там чергує екіпаж швидкої допомоги. Про це повідомляє наша кореспондентка Анастасія Лоза, яка працює на місці. Подробиці розкажемо вам згодом. На кладовищі Яцево у Чернігові перепоховали воїна Другої світової війни Миколи Грязнова. Його останки знайшли торік у Колиській області в Росії. Перепоховати батька в Чернігові хотів його син – чернігівець Лев Грязнов. Він разом із Союзом пошукових загонів України більше року добивався повернення останків. Кладовище Яцево у Чернігові. У похоронній процесії йдуть члени Союзу пошукових загонів України. Вони несуть останки воїна Червоної армії Миколи Грязнова. Микола Грязнов загинув у 41-му. Торік у червні його останки знайшли у Калузькій області російські пошуковці. Весь цей час повернути батька, щоб перепоховати у Чернігові, намагався його син, чернігівець Лев Грязнов. Спочатку були проблеми с документами на российской территории. Потом, когда там все решилось, мы думали, ну, у нас проблем не будет. Оказывается, не так было просто все. Ну, чиновники с местной администрации тянули до последнего. Исполком городского совета провел заседание, на котором было выделено на кладбище в Яцево место. И после этого, так сказать, дело сдвинулось с мертвой точки. Тиждень тому на пункті пропуску у Сеньківці українські та російські пошуковці провели обмін останками бійців Червоної армії. Наші передали росіянам трьох бійців, яких знайшли на Чернігівщині, а росіяни – українцям останки Миколи Грязнова. Сьогодні його поховали. Більше року прийшлося дожидатися цього моменту. Но наконец он произошел. Наверное, пройдет хоть какой-то день, я это переживу. Но сейчас возбуждение еще не проходит. Тяжело. Ну, все в груди просто колышется. Восторг, немножко шок, потому что такие вещи, они происходят очень редко. Первый раз, наверное, на кладбище, когда приходишь, ну, не с таким уже грустным настроением, а именно, что ты приходишь на торжественное мероприятие, что все-таки мой дед через столько лет будет похоронен рядом с нами. Лев Грязнов каже, тепер відчуває себе корінним чернігівцем. Представляете, я живу в Чернігові 51 год. Здесь похоронена теща моя, затем мать в 12-м году, а теперь и отец. И я чувствую, что я уже как коренной житель Чернігова, потому что корни мои тоже здесь. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. У Чернігові відзначили 77-му річницю визволення Чернігова від нацистських окупантів. У сквері Попудренка зіграв оркестр, до пам'ятнику полеглих у боях поклали квіти. С 81-го года на півдні України я завжди сюди приїжджаю в ці дні. Просто походить, подихати рідним воздухом, подивитися на рідне небо. Тут навіть воно не таке, як там. Ми не можемо вичеркнути з пам'яті того, що було. Ми повернулися з Чернігова. Чернігова освободили в 43-му году, а ми в 44-му году, в марті, в місяці, вже були в Чернігові. І от стоя тут, и смотреть на Бобровицу, это все были руины. Невозможно забыть то, что было. И вечная память всем героям, которые освобождали Чернігов.
Замість одного великого концерту до Дня міста у Чернігові буде кілька заходів по всьому місту. Про це Суспільному сказав Олександр Шевчук, начальник управління культури та туризму міськради. Святкування Дня міста розпочали сьогодні з покладання квітів у сквері Попудренка, а продовжать святкові заходи 25 вересня. У п'ятницю на Волу відкриють історико-культурну композицію, а на Красній площі виступить симфонічний оркестр «Філармонія». У суботу, 26 вересня, відбудеться парад військових оркестрів. Це і повітряні сили, і військово-морські сили, і рота почесної варти. Оркестри пройдуть від Красної площі до підніжжя Катерининської церкви. Також на Красній площі в суботу проведуть фестиваль «Чернігів за Бест». Він розпочнеться о 12-й годині і триватиме до вечора. У неділю, 27 вересня, у сквері імені Богдана Хмельницького відбуватимуться мистецькі заходи, безкоштовні екскурсії від амбасадорів і науковий пікнік. Оркестр України разом з чернівськими виконавцями даватимуть концерти у різних мікрорайонах міста. Шерстянка, Масани, парк імені Богдана Хмельницького. Аналогічний концерт планують провести ще у Березовому гаю. Сьогодні о 12-й годині запрацював пункт пропуску «Нові Яриловичі», що на Чернігівщині. Уряд закрив його 16 вересня через тисячі хасидів-паломників, які там зібралися. Про це Суспільному повідомила виконуюча обов'язки начальника прес-служби Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Нагадаємо, 14 вересня понад 1500 хасидів-паломників пробули в прикордонні з Україною регіони Білорусі, сподіваючись, що таким чином можна буде перетнути кордон України, попри введення Кабміном обмеження на в'їзд іноземців. 18 вересня хасиди залишили кордон з Білоруссю у Нових Яриловичах. Сьогодні о 19-й годині стартує оновлена вечірня інформаційно-аналітична програма «Сьогодні головне». Щобудня у прямому ефірі на глядачів чекає підсумковий випуск місцевих новин з аналізом найважливіших подій від команди «Теми дня». На вас чекає ще більше новин і ще більше дискусій. Наші журналісти впродовж години разом з експертами обговорюватимуть головні події дня. Тож не пропустіть сьогодні о 19-й.